Понад 20 продуктів Dior. В цьому відео ми з вами робимо усе обличчя одним брендом. Ми говоримо про кожну категорію у макіяжі. Будуть як такі, знаєте, динозаврики, які дуже давно в моїй косметичці, так і свіжі релізи. Такі, знаєте, гаряченькі пирожечки. Тому, якщо вам подобається цей макіяж, якщо вам подобається сам бренд, то продовжуйте дивитися. Сьогодні буде дуже багато чого цікавого. Мене звуть Тоня, я ліцензійована візажистка з Нью-Йорку, і я вас більше не затримую. Поїхали! Тож, я сьогодні вирішила виправити сама себе і починаю відео, як бачите, вже з бальзамом на губах. У нас попереду буде багато продуктів для губ, в тому числі матових. Я вирішила знайти з козирів, бо потім забуду. Але насправді я і шкіру за кадром підготувала. У мене на ній легкі зволожувальні текстури, які не обтяжують шкіру. І поверх них нанесена вуальна база від Hourglass. І я сподіваюся, що це нам допоможе, по-перше, трошечки окислення тону прибрати, тому що всі тони Dior дуже сильно окислюються. Я не розумію, в чому проблема в них доробити формули і кольори. В них стабільно, з тону в тон, прекрасні формули, але жахлива колористика і жахливе окислення. Хоча окислення – це теж формула. Я мала на увазі, що вони завжди красиво виглядають на шкірі, але от проблема в них з окисленням і проблеми з колористикою. Я ще не зустрічала жодного тону, де б не було цих проблем у них. Тому я сподіваюся, що моєї підготовки сьогодні буде достатньо. Ми сьогодні з вами, звісно, що будемо наносити саме цей останній запуск. Пару слів ще скажу по старому тону, який в мене теж є. І так як я знаю, що цей тон мені може трошечки підсушувати і, знаєте, так, не дуже приємно на шкірі відчуватися, я дуже-дуже зранку добре зволожнила своїм денним таким дуже живильним кремом. А зараз для того, щоб не обтяжувати шкіру, тому що так чи інакше, коли на шкірі забагато догляду і там ще й потім і бази, і все це теж не дуже добре для тону. Я нанесла такі вуальні, ледь-ледь просто трошечки зволожуючі текстури. Зверху замазала це все затірочкою, замазала все це базою. І давайте наносити цей тон, подивимось, як вони будуть працювати в парі з Hourglass. Може ця база... Вдруге, він так робить. Подивіться. Dior. Оце ми що, будемо починати одразу зі скандалу це відео? Ew, this is so cringe. Guilty. А якби в мене була сукня з рукавами, це що, я б зараз пішла її прати? Я б, може, і забула би це знову проговорити, але тон вирішив мені сам це нагадати. Тут жахливий дозатор, він плюється. Аня, здається, писала, що в неї є ще сяюча версія, в сяючій версії він не плюється, а в матовій в неї теж плюється. Тому майте на увазі, я дуже сильно зла. Але повертаючись до самого тону, я сподіваюся, що ця база трошечки нам допоможе прибити окислення. Воно не буде таким явним, він все одно окислюється, тому що він жахливо окислюється. Але може хоч більш-менш, знаєте, нам підрівняє, тому що я не аджастерів, нічого наносити не хочу. Я сподіваюся, що мені вистачить моєї засмаги зараз під цей тон. Але раптом що? Це не я, це тон. Тому що я прям відповідально цього разу вибирала колір. І я пробувала двійку в них теж. І двійка там взагалі. Я не знаю, для кого це. Це в мене 1,5, і він ніби окей, але як тільки він починає окислюватись, то там вже, знаєте, не дуже окей це виглядає. От сподіваюся, що зараз мені трошечки база допоможе цей тон приборкати так, щоб він не так сильно окислювався. Цей тон має матовий, але красивий, правильний матовий фініш, не глухий. На шкірі він не сидить дуже яскраво, його з часом стає все менше видно. І я помітила таку тенденцію, що він мені навіть подобається більше через годинку десь. Тому що коли ви його наносите, він таким прям може бути досить матовим, якщо ви нанесете його ще й на відповідні якісь більш матуючі засоби. Але коли трошечки у вас проступить себум, він перетворюється на правильний такий красивий мат і набагато красивіше виглядає. На мій смак я люблю, знаєте, таку більш живу шкіру. І от він з часом дійсно всідається і такий, як друга шкіра.
Його можна як відтягнути, так і нашарувати. Він так дозволяє ним досить багато чого перекрити. Він самофіксується, тому літом проблем не буде зі стійкістю, носиться він дійсно добре. І з усім, що я його пробувала на сьогоднішній день, що б я під нього не наносила, він ні з чим в мене не конфліктував. Ні з SPF, ні з кремами, ні з якимись зволожуючими текстурами, ні з базами. Йому підходить все. Я такі засоби теж безпроблемні люблю. І от зараз я його нанесла на матуючу базу, цю від Hourglass. І я зараз прям такий мат, прям мат-мат. Знаєте, якби мені треба було бути матовою максимальну кількість часу літом, оце таке комбо, знаєте, достойне. Буде складно йому знайти конкурентів, тому що я на себе зараз дивлюся, я дуже матова, але я думаю, ви заодно і бачите, наскільки тон окислився. Якщо говорити за інші тональні засоби, представлені у бренду, то в мене на руках є незмінний мій фаворит, ще один, який я дуже багато разів повторювала, це з цієї серії, і він теж має красивий правильний мат. З цим тоном в мене теж немає ніяких проблем, я вам тут вставлю кадри, ви подивитесь, він дуже красиво виглядає на шкірі, він дуже природньо теж виглядає на шкірі, він дуже добре носиться. Його Dior, до речі, зазначають ще й як водостійкий і потостійкий, якщо я правильно пам'ятаю, підпишу на монтажі. Та сама проблема, що і з тоном, який сьогодні на мені, колористика. Колористика і окислення. Я всі тони, що пробувала, всі окислюються, і це, знаєте, не додає плюсиків, і це ускладнює вам процес підбору відтінку, тому що відтінок підібрати стає складніше. Більше того, якщо ми говоримо за ось цю серію, то в мене тут і те N-ка, але вони холодні, от прям що називається холодні. Це взагалі якийсь трупашний, в них все, що йде десь після двійки, дуже стає холодним в венці. Це в мене 1,5 N, і він на мені прям рожевий, він виглядає трохи неорганічно на мені. Я зазвичай в нього трошечки додаю аджастеру для того, щоб його підтеплити. В цілому я практично в усіх брендах можу взяти нейтральний, і він мені підходить. Тут і я не можу собі дозволити тут взяти нейтральний. Він на мені прям рожевий, прям видно, що він трошечки не підходить мені за підтоном. Тому тут, наприклад, я вже брала W. Тому майте на увазі, якщо у вас трошки більше тепла, ніж холоду, скоріш за все вам доведеться теж брати теплий підтон, навіть якщо ви його не брали до цього. Я не знаю, чому така біда. До речі, це дивно, тому що зазвичай навпаки бренди рожать, а от в мене чомусь з Діором задається так, що мені його енки якісь трошечки зарожеві. Це дивно. Але давайте повертатися до наших інших продуктів і поговоримо тепер про консилер. Я від них пробувала і повторюю один єдиний консилер. Це ось цей з цієї ж серії, що і тон. Це прекрасний консилер, я його дуже сильно люблю. Він дуже-дуже криючий і він дуже-дуже стійкий. І це його плюс і мінус одночасно, тому що якщо вам потрібно щось нанести, скрити і проходити цілий день, ось це він. Але в силу цього ви розумієте, що це не той продукт, який буде красиво в зоні під очима. В зоні під очима він буде досить сухо лежати, він може все це підкреслювати, і це така не зовсім красива історія саме для зони під очима. Але якщо вам потрібно точково для якогось перекриття, це класний засіб. Або, наприклад, ви літом взагалі не хочете фарбуватися, і вам просто треба точково десь щось перекрити. Ви берете цей консилер, наносите пальчиком, втоптуєте, і ідеально. Все виглядає просто ідеально, тому що він і криючий, і стійкий. Я зараз з цим консилером, звісно, що буду працювати в зоні під очима теж. Ви подивитесь заодно, як він там буде виглядати, але тримайте у себе в голові, що в мене зона під очима не проблемна. На мені, я думаю, ви по каналу, якщо мене дивитесь, знаєте, що там буквально 2-3 консилера за весь час, що ми тут пробували, лежали погано. На мені навіть Hourglass лежить красиво. В мене просто ще немає таких серйозних там проблем, але якщо у вас шкіра там ще тончіша, ніж у мене, ще сухіша, ще більше дрібних зморшок, це точно. І так само не на вікову шкіру. Для перекриття недоліків чудово. Для зони під очима, ви зрозуміли. Я, до речі, якось проводила такий досить цікавий експеримент і перекривала тату на моїй руці за допомогою консилерів. І ось там цей консилер був теж, я вам залишу тут посилання, сходіть, подивіться.
Там цікаво вийшло, і от заодно можете подивитися, наскільки цей консилер щільний. Я думаю, що якщо він вас зацікавив, вам буде, воно таке легке, знаєте, більш розважальне відео. І ось так виглядає шкіра, це просто буквально якийсь холст. В мене затерто все просто, що можна було затерти. Зараз ми запудримося і будемо переходити до корекції. Але в мене нема пудри від цього бренду. Проте нещодавно вони анонсували, що вони все ж таки скоро випустять пудру. І я коли побачила на неї ціну, вибачте мене, будь ласка, навіть якщо там буде, як в Шанель, 30 грам чи 20 грам, я все одно не хочу стільки платити за пудру. Ну це вже просто якийсь, знаєте, у брендів трошечки інколи в них шарики за ролики заходять. І я інколи дивлюсь на ціни, на це ціноутворення, і мені просто смішно стає. Тому що їм в виробництві все це коштує копійки. Вони виробляють настільки величезними партіями, там просто сотні тисяч екземплярів, і для них це взагалі не гроші, те, що вони там платять, собівартість цих продуктів. Але ціни, це просто. Тому я сумніваюся, що найближчим часом я собі дозволю цей бар'єр подолати і взяти пудру від Dior за стільки грошей. Але якщо в мене кукуха остаточно поїде, то ви про це обов'язково дізнаєтесь на цьому каналі, тому підписуйтесь. Будемо з розуму сходити разом. А що робити? Жарти жартами, але поки що я так думала, що я не буду її брати, проте все може помінятися. І, до речі, на Телеграм теж підписуйтесь, там теж багато чого корисного, цікавого. Там я взагалі ділюся інформацією, яка або не буває на каналі, або може бути через якийсь певний час. Тому я думаю, що вам там теж буде корисно. Бронзер в мене буде старенький, перевірений часом. Це ось такий, вони його зараз перевипустили. Ця кришечка стала в нього такого красивого шоколадного кольору. Але я думаю, що там була мінімальна зміна формули. І це, скоріш за все, просто більше пов'язано з тим, що є заборона тальку в ЄС. Я думаю, що вони оці всі продукти просто з них тальк поприбирали. Я там порівнювала сводчі, дивилась в інтернеті, як виглядала попередня версія, як виглядає нова. Я думаю, що вони приблизно однакові. Але ви можете подивитися, наскільки я люблю цей бронзер. Я собі поставила мету його добити. Я зараз намагаюся в житті побільше ним користуватися, хочу його прям закінчити і взяти якийсь новенький бронзер від Dior. Не хочу брати зараз новий цей, тому що от реально підозрюю, що вони однакові, і мені просто не потрібно два однакових продукти, навіть не дивлячись на те, що я його дуже сильно люблю. Хочеться пробувати різні продукти, тому хочу добити цей бронзер і сподіваюся, до того часу вони випустять новий, і ми з вами оглянемо якийсь новий. Проте його тут залишилось небагато, тому що я його дійсно люблю. І це справді фантастичний бронзер. Він дуже натурально виглядає на шкірі. У мене це 0,4 номер, і він в мене в матовій версії, але це такий, знаєте, леснящийся мат. Це не глухий мат, це красивий, правильний мат живої, здорової шкіри. І колір тут не лякайтесь, що це 0,4. У них там кольори досить світлі. У серії, що в старій, що в новій. Спокійно можна йти десь далі двойки і не боятись. Хіба що ви прям дуже світленька, тоді навряд чи. А так, такі цілком носибельні кольори. І в цьому бронзері взагалі дуже хороший баланс. В ньому не дуже багато жовтого. У мене, наприклад, є такий прям улюблений мій бронзер Armani, який я вам часто показую, який я дуже сильно люблю. Але він такий прям літній, тому що він прям жовтий. В цьому трошечки більш дотриманий оцей баланс, він буде більш універсальним. Текстура в нього дуже-дуже така м'якенька, шовковиста на дотик. І на шкірі він виглядає відповідно. І куди без рум'янцю? Рум'янець, це, знаєте, всьому голова. Я обожнюю рум'янець і бронзери. Це такі два компоненти, які мають бути у вашому макіяжі, тому що саме вони дають цей відпочивший, красивий вигляд. І консилер, звісно, що. Тому ми, звісно, з вами сьогодні пробуємо новинку для мене. Люблю ось це їх таке лаконічне пакування. Воно максимально схоже на тіні, але вони все ж таки відрізняються між собою. І ось тут вони відрізняються. І трошечки там буквально на декілька грам ця упаковка легше відчувається, ніж тіні в руках. Всередині це виглядає ось так неймовірно. Пензлик. Я ніколи не використовую це все, що кладуть будь-які бренди. І це таке, знаєте, навіть якщо в мене не буде з собою пензликів, навряд чи я це візьму. Це, я не знаю для кого це, чесно кажучи. Але те, що ось тут у нас, ось ці запечені рум'яна в такому неймовірному кольорі, це вау. Давайте ми з вами разом посводчимо їх спочатку.
Дуже шовковисті теж на дотик. Ой, ну розкіш, ну просто розкіш, дівчатки. Це може бути фаворитом, моїм улюбленим рум'яном від Hourglass. У мене вони теж є в схожому такому кольорі, красивому персиковому. Ну дуже гарно. І блиску, мені здається, тут поменше. А давайте порівняємо їх. 2 hours later. Знайшла ці рум'яна, ось так вони теж виглядають всередині. Давайте на інший пальчик їх наберу. Ну, Dior тепліше. Тут такий більш рожевий все ж таки персик, а тут він прям теплий-теплий. Тому не альтернатива у кольорі, і я цьому рада. Я люблю, коли в мене різні рум'яна є. Ще схожі в мене, до речі, від Chantecaille є, але вони теж будуть відрізнятися, я вже це бачу. Проте давайте вже припинимо розмовляти і будемо їх наносити. Відтінок, до речі, це 0,28. Я завжди залишаю перелік продуктів у описі. Якщо в моменті якийсь відтінок не називаю, ви після перегляду відео спускаєтесь в інфобокс, там все буде. Ну або пишіть у коментарях, якщо я щось забуду вказати, я потім вам відповім. Я намагаюся відповідати на усі коментарі. Так, набираю на натуральний пензлик, це в мене рефер 04 номер. Вони пилять трошечки, але менше, ніж бронзер. Ну, розкіш. Я таке люблю. А як це красиво. Вони теж такий, знаєте, лоск на шкірі дають. Не глухий мат, а от саме лоск. Вони сатінові взагалі, але от так, коли ви дивитесь, оцього блиску не видно. От я на собі зараз блиску не бачу, коли я близько дивлюся. Вони не підкреслюють нічого, тому що блиск не активний. Вони от саме лоск дають, саме такий ефект доглянутої шкіри. Що я хочу одразу сказати, так це похвалити пігментацію. Пігментація дуже хороша, ви бачили це по свочі, ви бачите, як це переноситься на шкіру, тому що в мене були ось ці гайпові рум'яна, теж постараюся вам знайти кадри, вставити. Там була біда, вони замилювались одразу з першого разу, неважливо пальцями ви туди лізете, пензликами, будь-чим. І навіть коли ви знімали цей замилений шар, все одно віддача пігменту була мінімальна. Я розумію, що люкс часто робиться для звичайних жінок, які з косметикою на ви, да? Але ну прям дуже все було там печальненько. Тут мені набагато більше пігментація подобається. Нові, до речі, в перевипуску, їх ті рум'яни я навіть не ризикую пробувати. Мені здається, там буде щось подібне. Але от така тенденція, я помітила, що в ось таких упаковках в них завжди пігментація краща. Те саме стосується і тіней. Ми з вами дійдемо до тіней, я покажу вам різницю між різними палітрами по пігментації, але просто знаєте, що якщо вам треба більш пігментовані продукти, ось в таких упаковках в них пігментація набагато краще. Ну, колір мені дуже подобається, текстура, ну все мені подобається, красивий продукт, прям. Дуже ніжно і вишукано виглядає на щічках. Так, ну я таке люблю. Я люблю, коли ми з вами починаємо кайфувати, не відходячи від каси. Знаєте, коли тільки дістаєш і починається і упаковка, і нанесення, і все, і макіяж так утворюється. Поки що все прям мені дуже подобається. Навіть попри те, що це для мене такий досить важкий макіяж. Я такі макіяжі в житті майже не ношу. Я настільки матові текстури все ж таки зазвичай чимось розмішую. Мені прям важкувато зараз, але хотілося витягнути з нього максимальний мат, тому от базу прям сильно матуючи нанесла і прям відчуваю, що я заматована дуже-дуже добре. Але давайте переходити до брів. У мене є олівчик від них для брів. Це відтінок 01 Blonde. Я вже цей олівець декілька разів пробувала без вас. І можу вам сказати, що не улюблена моя худа, яка зняла свій олівець. Ну, я жартую, звісно, але її олівець для брів, який вона зняла з виробництва, для мене нічого ще не переплюнуло. Я не знаю, де мені шукати альтернативи. Але хороший олівець, він механічний, тут викручується, тут, як бачите, щіточка. Ну, така концепція, в принципі, як у більшості олівців. Мені трохи затовстий гріфель, я такі гріфелі не дуже товстуваті люблю. Я люблю, щоб якщо вже такого формату олівці, то вони були як худа, да, прям тонесенькі. Тут він трохи затовстий на мій смак,
Але в цілому досить зручно ним промальовувати брови. І такий відтінок, бачите, цей блонд досить універсальний, дуже великій кількості людей він підійде. Тому що буває таке, що коли бренди роблять блонд, то там такий, знаєте, напівпрозорий відтінок, який взагалі не видно, який прям для білявок-білявок, ну таких от дівчат, таких більше до альбіносів. А тут він такий більш універсальний. В цілому непоганий олівець, якщо вам просто хочеться от себе побалувати, купити якийсь дорогий олівець для брів, ну придивіться, непогано, ось так мої брови виглядають з ним і без нього. Мені в цілому подобається. Ну і переходимо до тіней. В мене їх аж 3 палітри. Я з цими тінями знайома, знаєте, з самісінького дитинства, тому що в мами теж вони були. І я по своїм якимось спогадам пам'ятала, що це якась така текстура, яка мене взагалі не приваблює, я її не хочу. І ось ці палітри я дуже довгий час взагалі обходила стороною. Мені чомусь пам'яталося, що це прям щось таке дуже-дуже застаріле. І починала я з ось таких палітр. І тут пігментація, дівчатки, дитяча. Якщо ви прям дуже на ви з косметикою, і вам прям складненько даються тіні, вам оце сподобається. Вона така прям, її треба добряче нашаровувати, щоб отримати хоч якийсь колір. Ну, звісно, більш темні відтінки понасиченіше будуть, ніж більш світлі, логічно. Але в цілому це такі от базові, дуже-дуже легкі, практично напівпрозорі тіні, які прям треба часу вам. Ну і, звісно, тушуються вони п'яткою лівої ноги. Ті, які більш такі сяючі в цій текстурі, які типу сатінові, вони насправді майже практично не сяють. Це не красивий сатін, на мій смак досить такий, прям, знаєте, застарілий. Особливо, якщо у вас був форт, і ви знаєте, які бувають сатіни, це небо і земля. Я думаю, що в цих сатінах блискітки радше додані для легкості тушовки, ніж для блиску як такого. А от в цих палітрах вже ситуація абсолютно інша. І я ризикнула все ж таки спробувати ці тіні вже в дорослому віці через ось цю палітру. Я побачила промо-фото, і я вирішила, що я це хочу. Я люблю це все таке персикове, воно мені максимально пасує, це моя естетика, і я як тільки її побачила, вона мені була треба. Я не думала, я, здається, на наступний день замовила. У мене є таке, що я, якщо щось хочу, я одну ніч даю собі з цією думкою переспати. І от якщо я прям все одно хочу, тоді я дозволяю собі інколи імпульсивні покупки. І от з цією палітрою було саме так, але я не пошкодувала. І найбільшу кількість компліментів на каналі я отримувала саме з нею. І фарбуватися ми будемо теж нею, тому що, ви бачите, цей рум'янець – це просто ідеальне попадання. Тому ми будемо сьогодні фарбуватись нею. Але з цієї серії в мене ще є ось така палітра, яка, якщо ви давно мене дивитесь, теж знаєте, абсолютно відповідає моїй естетиці. Я люблю сливові відтінки, винні, бургундії – це все моя історія. І окрім того, що це все моя історія, ця історія ще дуже-дуже складна у виробництві і у роботі. Але ці тіні, я вам тут повставляю кадри і залишу посилання. Я показувала їх у перших враженнях. Я була настільки вражена і пігментацією, і легкістю у роботі, і відтінками. Вони дійсно складні, продумані. Ви можете зробити макіяж темний тільки цією палітрою, вам не треба ніяких допомічних. Звісно, з допомічними буде красивіше, але вона все одно придумана в плані колористики, тому що тут є що нанести у складку. Фантастична палітра, проте я зараз вагаюся через те, що в мене так багато палітр, я не знаю, чи я її продам, чи я її залишу, що я буду робити після цього відео, тому що вона мені дуже сильно подобається, але я мозком розумію, що я дуже рідко нею буду користуватися, а таких відтінків в мене вистачає у інших брендів теж. Проте якість тут неймовірна. Чого я не можу, на жаль, сказати про цю, цією я точно позбудусь. Я, до речі, забула вам її навіть у розхламленні показати. Якщо ви не бачили, подивіться, в мене було розхламлення моєї косметики. Я забула там вам показати цю палітру, тому що вона лежала дуже далеко. У мене є таке, що я відкладаю деяку косметику, якою не користуюсь, і я просто за неї забула. То розумієте, наскільки, вона дуже-дуже посередня. Да, вона симпатична. Я не кажу, що вона не симпатична. Вона симпатична. Ви можете з нею красивий макіяж зробити.
Особливо, якщо це якась вікова жінка, ви хочете мамі подарувати, ви хочете бабусі подарувати, це супер. Їм сподобається. Але якщо ви приблизно мого віку і любите трошечки щось яскравіше, скоріш за все, це навряд чи вам прям сподобається. Хіба що з закритими очима на роботу, вранці, сонна, не хочеш навіть в те дзеркало дивитися, взяв, отак тикнув, отак розмазав і пішов. Для цієї мети як варіант теж. Тому що, наприклад, тут дуже така вона різна, нею можна зробити дуже варіативні. Тут і бронза, і золото, і рожеве, і бургунді. Є з чого повибирати. Але в плані моїх вподобань в косметиці, там цієї самої Денони, це поруч не стояло. Я розумію, що це різні цільові групи, прихильники косметики Дінон і прихильники косметики Діор – це різні цільові групи, я це розумію. Але от якщо ми говоримо суто за моє сприйняття косметики в цьому світі, звісно, ця палітра їй програє. Проте зараз ми зробимо фантастичний макіяж ось цією. Я візьму пензлик від Рефер у 15 номері і наберу ось цей посерединці відтінок. Тут нема жодного зайвого відтінку в цій палітрі, в принципі, як і в іншій такі сливові, що я вам показувала. Дуже-дуже продумані палітри в плані того, що ви можете лише цими палітрами фарбуватись кожен день. Тут в цій палітрі, звичайно, у вас буде менше варіативності, ніж в тій, але вона самодостатня. Це теж дуже крута ознака маленьких палітр. Дуже часто буває таке, що маленькі палітри не самодостатні. Або нема щось у складку, або нема щось у затемнення, або у висвітлення. Тут якби у вас все є, і це величезний плюс. І тушується теж п'яткою лівої ноги. Єдине, що я ще хочу зауважити, це і в тій палітрі, і в цій палітрі один з рефілів замилюється. Я думаю, що це проблема формули конкретно, тому що я спочатку думала, що в мене в цій палітрі брак. Коли я її обговорювала на каналі, мені написали, що те саме, а потім я придбала цю, і той самий рефіл так само замилюється. Тут якась одна формула, дуже-не дуже по якості, що вони з цим нічого не роблять, я не знаю. Давайте додамо цей відтінок ще на нижню повіку. Дуже він мені подобається, красивий. Та й давайте загалом його нанесемо по всій повіці. Він такий, бачите, теж додає певного лоску. Це типу теж сатін, але він майже не сяє, він саме вам вигладжує більше шкіру, робить таку більш доглянуту, ефект доглянутої шкіри. Дивіться, який смокі на кожен день, прекрасно. 2 хвилинки і готовий. Дуже красиво, але ми, звісно, з вами на цьому не зупинимося. І я беру пензлик для деталізації, це Zoeva 240 і хочу набрати найтемніший. Він сипучий, в принципі, як і будь-які інші тіні темні сипучі, тому маєте просто це на увазі, спрацьовуйте і буде все добре. І ним хочу ось тут вздовж війного ряду пройтись, трошечки підтемнити його. Я так подумала, ми зробимо з вами сьогодні чисто коричневий смокі без персика. Тому що кожен раз я більше акцент на цьому персику на каналі робила. Давайте сьогодні зробимо красивий коричневий смокі. Тут персик більше, знаєте, як акцент, тому що тут всього один рефіл у вас персиковий. І, по суті, якщо ви думаєте, ой, вона буде дуже яскрава, закрийте персик і подивіться. Це палітра на кожен день. Дуже її люблю, дуже красива палітра, і легка в роботі, і ефектна, і, повторюся, завжди. І в житті я отримую компліменти на цю палітру, але і на каналі найбільша кількість компліментів була саме з цією палітрою. І також хочу цей відтінок додати ще по нижній міжвійці. Трошечки буквально, там самими залишками. І давайте наберемо з вами ось цей красивезний сяючий і нанесемо його на самісіньку серединку. Зробимо такий вологий блік. Звісно, це не сяйво з космосу теж. Це таке більш повсякденне сяйво. Але для життя цього більше, ніж достатньо, повторюсь. І
Ось так це виходить. Дуже такий вишуканий, дорогий макіяж в хорошому його сенсі. Він от прям шляхетний, назвемо це так. Мені дуже подобається ця палітра саме за те, що в ній дуже вдала, красива колористика, але окрім цього всього, от самі тіні по формулі, от вони дійсно додають лоску, додають якоїсь такої шляхетності погляду. І за це я їх просто обожнюю. Я навіть вибачаю ось цей рефіл, який замилюється, тому що виглядає це фантастично красиво. Давайте ми з вами трошечки знімемо ось це замилення. І я візьму інший пензлик для деталізації, це 03 від Refer, і наберу на нього цей відтінок і додамо ось тут акцент в кутик. Зробимо макіяж трошки цікавішим. Бачите, який він красивезний? Замилюється, блін. То якби він так не замилювався, ціни б йому не було. Він таку легку, знаєте, навіть не доахромність, а натяк на доахромність дає, але це одразу робить макіяж цікавішим. І ось такий макіяж і вийшов, а головне, він там займає 5 хвилин, а виглядає дуже-дуже красиво, саме тому мені подобається ця формула, ці тіні, і мені хочеться далі саме з цією серією знайомитись, тому що це виглядає дійсно дорого, дійсно вишукано, і при цьому тут хороша пігментація. Не так, як в тій палітрі, яку я вам показувала. І навіть ось це сяйво, воно тут, хоча досить таке скромне, воно читається. На відміну від тих тіней, де це сяйво, воно типу є, але функції воно ніякої не виконує. Далі нам треба оформити з вами вії. В мене була туш їх, і туш мені їх не подобається. І я двічі її пробувала, я двічі купувала, і 2 рази вона мені не сподобалась. Ніякого абсолютно результату я від неї не бачила. Тому туші я більше їх не купую. Якщо ви любите туші Dior, напишіть, які саме ви любите. У мене була Dior Show, і мені вона от прям максимально не сподобалась. Тому нема бажання, але раптом у вас є фаворит усіх часів, і ви цю туш купували мільйон разів, дайте знати, подивлюсь в ту сторону теж. Проте для вій в мене є кьорлер від Dior, і ви мене якось вже питали за кьорлер. І я вам мушу сказати, що різниця між дорогим і дешевим кьорлером все ж таки є. Я сама дуже довгий час не бачила сенсу переплачувати, але в якийсь момент наважилася, і я тоді передивилася дуже багато відгуків і винесла для себе 3 фаворити. Це ось цей кьорлер, потім кьорлер від Shiseido і кьорлер від Kevin. І зупинилася все ж таки на цьому, тому що його було набагато легше дістати, ніж інші. Проте я мушу вам сказати, що от він в мене вже рік, мабуть, і він досі пружинистий, досі от як новий, тому що кьорлери, які я до цього купувала з мас-маркету, вони дуже швидко переставали настільки пружинити, як вони пружинили на початку. У цього я поки що не бачу зносу, єдине це ці подушечки, але ці подушечки ви можете купити будь-де. І давайте переходити до продуктів для губ, їх в нас з вами сьогодні так немало. Мені здається, що Dior, в тому числі і знамениті саме продуктами для губ, вони в них постійно на слуху. У нас сьогодні з вами достатня кількість. У нас з вами 2 олівчика, але я пропоную спробувати олівчики вже після продуктів, для того, щоб ви могли бачити чисті кольори, чисті відтінки на губах у помад. У мене тут є мініатюрка їх максимайзера, вона в мене вже була, і вона мене не вразила. І давайте почнемо з неї. Вона виглядає так само, як і повнорозмір. І сама б я собі цей продукт би навряд чи другий раз купила. Я вважаю його таким, дуже переоціненим. Звичайнісінький, просто блиск для губ. Чому такий ажіотаж довкола цього продукту, я не до кінця розумію. Якщо ви прямо обожнюєте, жити не можете, це ваш улюблений продукт для губ, поясніть чому. Він такий легкий холодочок дає, і я такі продукти в цілому люблю. І виглядає це, в принципі, красиво. Але будь-який прозорий блиск візьміть, буде приблизно те саме. Ось так він виглядає на губах, симпатично. Але чи вартує він тих грошей? І знову ж таки, якщо роздивлятись його саме як максимайзер,
По суті, він вам має збільшувати губи. Я в цілому в будь-яких брендах ось цю всю історію не вірю, воно не працює. Я не зустрічала принаймні бренди, де це працювало. Якщо ви зустрічали, напишіть. Тому не очікуйте, що у вас будуть отакі губи, якщо у вас вони не отакі. Швидше купіть собі просто хороший олівець стійкий і намалюйте їх. Оце більше у вас шансів їх збільшити, ніж ось таким чином. Наступний продукт в мене ще запакований, це теж мініатюрка. Я в цілому люблю ось такий їх формат помад, мені подобається, це дуже зручно, і в них мініатюри, прям такі, знаєте, хороші в плані розміру. Це мініатюра, яка і зручна, вона в руці не дуже маленька, але і сам рефіл там такий, досить вагомий, немає такого, що дали вам там півграма і, пробуйте, знаєте, як деякі бренди люблять, я це не дуже поважаю. Це в мене 100-й відтінок, але у вельветовій формулі. У нас з вами буде ще одна 100-ва помада, але в іншій формулі. Вона в мене зовсім новесенька, і зараз ми з вами її вперше нанесемо. Вона чекала цього огляду. Пахне вона от просто як класична помада, знаєте, як з маминої косметички. І ось так виглядає вона на губах. Красивий, дуже красивий нюд, люблю його. Але в цій формулі все ж таки він трошечки має в собі більше теплинки, тому що ми з вами зараз подивимось в іншій, і там він більш нейтральний. Тут такий він теплуватий, майте на увазі, у вельветовій формулі, не знаю чому. І вона така комфортна на губах. Вона мені трошечки позападала тут зморшечки. Стійкості, звісно, тут не буде. Це звичайна помада в полі. Але такий нюдик, який дуже легко оновити, симпатичненько вийшов і вже красивий. Мені подобається, я точно собі закину кудись поближче, буду нею користуватись, я таке люблю. Наступний продукт, давайте я вам покажу теж з мініатюри. І це вже у нас сатінова, а не вельветова формула. Попередня була вельветова, це сатінова, і це моя улюблена. Одна з червоних помад, це відтінок 720. Дуже красивий, правильний червоний, який підходить величезній кількості людей і не жовтить зуби. Подивіться на цей колір. Я колись робила вам підборку з найкращими червоними помадами, вона там була. Ця помада вже на порядок комфортніша за попередню на губах. Вона прям зволожує вам. Але колір, я її люблю за колір. Фантастично. Дуже красива помада. Наголошую ще раз. 720-й, дівчатки, пробуємо. Вони, до речі, саме цю мініатюру, саме в цьому кольорі, дуже часто кладуть на подарунок до замовлення. Якщо будете брати там у них перед Різдвом, перед якимись святами, є шанс, що вам там її до замовлення можуть покласти на подарунок. Наступний продукт – це моя легенда, я вам неодноразово за неї казала. Це моя улюблена помада для наречених. Я дуже люблю їх рідку формулу матових помад. Вони не сильно вам сушують губи, вони не підкреслюють текстуру і вони дуже мегастійкі. Чому я її називаю помадою наречених? Тому що цілуватись з нареченим, пити шампанське, фотографуватись, зустріти усіх рідних, переобійняти. Вона все це переживе, вона у вас поступово, дуже делікатно почне сходити вже на банкеті, коли ви будете дуже багато їсти жирної їжі, і чимось таким запивати. Якщо просто якісь канапешки і шампанське, їй взагалі, вона на це не реагує. Вона залишається, як ви вийшли з дому, так вона і залишається. І так само поцілунки, це все їй однаково. І, як ви зрозуміли, вона в мене в 100-му кольорі, ідеальний красивий нюд. Ви її, коли тільки наносите, бачите, вона така прямо глянцева, і вона сяє. Але дайте їй трошечки часу. Вона схожа на оці знамениті помади від Maybelline. Якщо вони у вас були, ви розумієте, про що я кажу, вони теж спочатку ось такі глянцеві, потім вони схоплюються і все. Але ті помади, особисто мені, сушать дуже сильно. Ця помада для мене комфортна, я спокійно з нею цілий день можу ходити. Вона вже починає в мене схоплюватись, і вже видно, що вона все менше і менше починає сяяти. Але коли я навіть губами звожу,
вона вже так не липне. Зараз вона зафіксується і їй буде однаково, які в мене плани на це життя. Я її зараз міцеляркою буду знімати, щоб показати вам наступні помади, тому що в нас тут є новинка. Один з останніх їх запусків для губ. Ну що, ось вона схопилася. Ось так вона виглядає. Подивіться на цей неймовірний колір. Дуже красивий. І от кажу, в ній чомусь рожевого більше, ніж у вельветовій. У мене до цього просто у вельветовій формулі не було. В мене були рідкі матові, звичайні сатінові. І там дуже, з колір там практично ідентичний був, може там на якийсь 1% відрізнявся. Цього разу прям вельвет набагато тепліший за цю. Я не можу зрозуміти, до речі, чому. Теж красивий нюд, але чому? Я не розумію. Діор, поясніться, що у вас там відбувається з колористикою. Може, вони щось поміняли, і я не в курсі. Якщо ви щось знаєте, напишіть, бо я до цього не помічала, щоб була настільки сильна різниця. Але давайте покажу вам формулу. Бачите? І на губах теж. От я тому й кажу, я дуже люблю цю помаду, саме от якщо треба якась задача, де стійка помада потрібна, це вона. Я навіть не сумніваюся. І вони випускали минулого Різдва, не цього попереднього, в такій самій формулі ось ці помади, які, коли ви ось так робили контакт, ставали сяючими. Там теж була дуже красива червона помада, там дуже красиві нюдові були, але вони настільки були вірусними, що вони розлітались просто як гарячі пирожки. І я постійно не встигала їх купувати. І коли на сайті появилось декілька штук, я вхопила цю помаду і побігла. Побігла так швидко, що навіть не думала. І на виході ця помада у мене зараз дуже багато часу лежить. Це відтінок 113, і вона може давати такі, не дуже красиві губи. Її треба прям добре олівчиком обігрувати. Плюс це вже все ж таки раритет, це була лімітка, її немає, її я вже не буду вам показувати, тому давайте ми перейдемо з вами до олівців і потім подивимось на новесеньку їх помадку. Тож, олівчики. В мене тут 300 та 310 номер. Ось так вони виглядають. Тут з однієї сторони у вас щіточка, якою ви можете підтушувати, а з іншої сам олівчик. Щіточка, до речі, не зовсім тут така, що на що вона тут треба. Вона непогана, вона може вам знадобитись, але це таке, якщо ви користуєтесь таким, це радше бонус, ніж необхідна опція, назвемо це так. Давайте почнемо з 300-го олівчика. Мені подобаються ці олівці по тій же причині, по якій попередня помада. Це надстійкі продукти, але вони мають таку формулу, в якій вам потрібно працювати одразу ювелірно. Одразу наносити красиво і в один шар. Тому що коли ви не йдете одним свайпом, починаєте десь щось домальовувати, дошаровувати, вона починає давати якісь проплешини, вона починає якось камками лягати, це вже виглядає некрасиво. І це, звичайно, величезний мінус цієї формули, але я вибачаю цій формулі ці всі її недосконалості за рахунок її стійкості. Це дуже стійкі олівці. От бачите, про що я кажу? Я цю половину губи спеціально так точково промальовувала, і бачите, наскільки колір нерівномірно ліг. А тут я постаралась в один свайп провести, і подивіться, наскільки чистіше і красивіше колір. Коли ви робите ось так, олівець, звісно, лягає набагато красивіше, тому що ось тут ці всі недосконалості, вони, як бачите, видимі. Якщо наносити в один обережний свайп, подивіться, який прекрасний колір. І олівці, до речі, йдуть в парі з точілками до них. Дрібниця, але приємно. І точілки ці хороші, вони якісні, вони мені теж подобаються. Я цими точілками дійсно користуюсь, вони в мене, знаєте, не лежать так, що воно йшло в парі і десь там лежить. Ні, я дійсно ними користуюсь. І другий олівчик, це вже 310-й. Цей мені навіть трошечки більше по кольору подобається. Намагалась його вести, але все одно де-інде, бачите, є оці стики під нашаруванням. Але хотілося вам колір показати, цей неймовірно красивий колір. Мені прям 310-й дуже подобається, такий правильний красивий нюд. Я, до речі, його теж вам забула показати, тому що він в мене лежав в сумці. Я вам коли показувала розхламлення, там цього олівця теж не було. І давайте пробувати новинку. Це в них
стійка теж помада. Я дуже довго на неї дивилася, тому що помад в мене багато, і я думала, ну треба, не треба, треба, не треба. І от декілька днів назад була в Сефорі і здалася. Ось вона у мене. Це 222 номер. Теж обіцяють нам, що це така нюдова помадка. Я таки її відкрила, посвочила, ніби мені здалося, що вона з 310-м цим олівчиком буде дуже красиво виглядати. Давайте подивимось. Ай, ну краса, просто подивіться. Дуже ніжна формула. Така прям тануча. І губки виходять дуже соковиті, тому що цей олівчик такий насичений, холодненький, а вона така більш світленька і трошечки сяє, і таке прям дуже красиве комбо. Помада поки що дуже-дуже комфортна. Я щось очікувала, що вона буде одразу, знаєте, прям висушувати. Але мені поки що вона подобається на губах. Зараз подивимось, як підзафіксується. Кейс фантастичний, дуже так приємно в руках це відчувається. Ну, в них в цілому помади мені подобаються. По кейсам вони завжди відчуваються досить так люксово, да? Скажімо так. Ну, красиво. Дівчата, напишіть, як вам. Ну, я не прогадала з кольором. Колір однозначно так. Я боялася, що прогадала, тому що я там сводчила, там не були всі відтінки в нашій Сефорі. І от я на цьому зупинилася, думала, може я прогадала, але зараз бачу, що не прогадала. Він і соло буде дуже красивий, але з цим олівцем я права. Дуже класно вони разом паруються. Ну і давайте, поки наша помада схоплюється, нанесемо з вами ще парфюм. Я один час пахла тільки Жадором, це був мій улюблений парфюм. Ми коли познайомились з моїм чоловіком, це був такий, знаєте, signature, мій парфум, і я постійно пахла ним. Але зараз він мені так вже набрид, в мене стоїть там десь маленька версія, мініатюрка, і я дуже-дуже рідко можу його взяти. І та сама історія в мене, в принципі, з Miss Dior. Він такий дуже-дуже жіночний, дуже-дуже легкий, дуже-дуже квітковий. Якщо ви комусь його подаруєте, ви точно не помилитесь, він взагалі не нав'язливий. І я, коли хочу пахнути так, щоб, знаєте, не було задумки в цьому ароматі, пахнути без характеру, я це називаю, то я, як варіант, зупиняюсь на цьому ароматі. Він один з таких ароматів в моїй колекції. Проте нещодавно чоловік приходив додому, ми зараз, до речі, з вами ще хайлайтери та спробуємо. Приніс мені подарунок з Сефори, і там от був пробник цих хайлайтерів. І також мені, в тому числі, до того замовлення поклали ось таку версію, це вже есенція, да? Тому що оригінал в них виглядає ось так. А ось це, да, як один з варіантів, да, цього парфуму. І я вам можу сказати, що мені есенція навіть сподобалась трошечки більше. Якщо ви любите ось такі легкі аромати, або якщо ви в цілому любили класичну версію, спробуйте ось цю. Ну, вона якась така більш свіжа, мені здається, хоча куди ще свіжіше, але мені вона чомусь трошечки більше подобається. Як варіант, придивіться до неї теж. Ну і давайте хайлайтер, точно, ми ж забули з вами про хайлайтер. В мене тут, звичайно, є ця база, ґрунтооснова, хайлайтери, про які ви точно чули. Якщо хоч раз заходили в інтернет, їх обожнюють всі, я не виключення. Це красивезна запечена формула, яка просто неймовірно гарно виглядає на вашій шкірі. Це дуже дорого виглядає, і це дуже красиво виглядає і на очах, і на вилицях, і в макіяж наречених на очі додається. Ну, коротше, куди воно тільки не додається. Часто сварили через те, що, типу, ось ці два хайлайтери, а що ось це і навіщо ось це. Але якби в нас тут пояснення є, якщо ви раптом не знали, що це в нас з вами хайлайтери, які виконують певні функції. А саме підсвічують бронзування або підсвічують ваші рум'яна. Тобто, якщо, от, як в мене зараз, да, у вас там матовий макіяж, ви хочете трошечки додати сяйва, ви проходите з цим продуктом поверх, і виглядає це дуже красиво. Але я мушу сказати, що я отак їх можу між собою всі 4 замішати і нанести. У мене були вже колись ці хайлайтери, я їх не закінчила, вони в мене розбилися, вони, на жаль, б'ються дуже сильно, якщо падає, розлітаються на крихти. І я не оновлювала, просто тому що якось потім оновлю, вже ж пробувала цей продукт. А потім вони його перевипустили.
І коли я подивилася, що вони там перевипустили, як завжди, да? Коротше, нова версія сяє вже не настільки дорого, не настільки іскристо, менше сяючих часточок. І я бігом побігла, поки були вони на стоках, і на стоці забрала. Тому, якщо знайдете у байерів і думали, треба, не треба, а ще дивилися, що там нова версія, ось це сяє набагато красивіше. Можете навіть в тіктоках знайти порівняння. Я знаходила відоси, вони і поруч не стояли. Цей хайлайтер дійсно був унікальний. І от бачите, я люблю так. Якщо ви давно на мене підписані, ви знаєте, що як тільки щось знімають з виробництва, я така, о ні, це мені треба. Якщо я це пробувала або не пробувала і довго не наважувалася, я дивлюся, що випустили щось, і я біжу, купую старе. Слово поку діє. Але якщо без жартів, ось такий пробник мені ще поклали їх новеньких максимайзерів. Давайте ми з вами спробуємо. Тут просто є рожевий, золотий і бронзовий. І вони таки пишуть, що воно доступно в 6 кольорах, як хайлайтер, рум'яна і бронзер. Тобто все ж таки там буде оцей колір, просто, мабуть, мінімальний. Мені хочеться чомусь рожевий. Давайте спробуємо рожевий. Я, може, звісно, зараз пошкодую. Але хто знає? Давайте спробуємо. Нічим не пахне. Текстурка симпатична. Давайте подивимось, що воно таке на вулиці буде. Вибачте, будь ласка, це якась дитина оре на вулиці, вона не замолкає. Вже, мабуть, весь кінець відео ми з вами будемо її чути. Я перепрошую за нею. Я постараюсь на монтажі максимально вирізати, але, на жаль, я нічого не можу зробити з чужою дитиною. Таке відчуття, що вона прямо під вікном тут стоїть. Колір досить яскравий, прям він зчитується. І дійсно це краще наносити, мабуть, як рум'яна. Це не хайлайтер. Те, що я казала, я пошкодую. Вже все, вже нанесла. А що робити? Буде так. Буде яскрава рожева пляма в зоні хайлайтеру. Так він схоплюється, він самофіксується. Тобто проблем з цим не буде, але разом з тим, бачите, я спокійно собі переношу з пальчика на пальчик, підтушовую час і є з ним попрацювати. Продукт знизу він мені не роз'їв, нічого не підкреслив, але таке сяйво, Давайте я вам просто зараз покажу, що таке сяйво. Наберу для чистоти експерименту рожевий. Ось це сяйво я називаю, дівчатки. Ось це сяйво. Ви бачили цю різницю, да? Мені навіть нічого казати не треба. Ви знаєте, я не люблю таке сяйво, щоб як фара. І я його підтушувала, і воно не фара. Але воно яскраве, вишукане, і воно дійсно грає на вилиці. Ви бачите цю різницю? Тому я кажу, це щось таке, макіяж без макіяжу, знаєте, якийсь. Колір практично відсутній, і сяйво, дуже-дуже скромне. Мені не подобається. Красивий продукт. Не витрачайте на нього гроші. Якщо вам таке подобається, то беріть. В принципі, він зафіксувався, все. Але щось таке сяйво якесь. Ось цей хайлайтер з Селени, якщо фіксується і сяє, то він прям сяє. Це теж вишукана, така прям лосньона шкіра. А це щось таке, десь там біля хайлайтеру. Знаєте, десь біля хайлайтеру проходили, такі, чан з хайлайтером. Взяли звідти декілька крапель, чимось розбавили і сказали, що це хайлайтер. Оце цей новий хайлайтер є. Тож, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як вам цей макіяж, як вам продукти з цього відео, які сподобались найбільше, які сподобались найменше, чи взагалі, що ви хочете порадити мені та іншим. А я хочу буквально пару слів сказати по тому, якби ви мене запитали, Тоня, що придбати від бренду. Перше, це б, звичайно, були їх стійкі продукти для губ. Ось це фантастичні продукти. Вони, просто. І, до речі, нова помада. Я не сумнівалася, я знаю, що вони вміють робити стійкі продукти для губ. Коли вони кажуть, що їх продукт для губ стійкий, дівчата, він 100% стійкий. Вони це вміють робити. Друге, це, звичайно, їх тони, але з оговоркою на те, що у вас є змога взяти десь тестери, поносити, потестувати, подивитись, наскільки на вас це окислюється, тому що це окислюється на всіх.
ну майже на всіх, є один той відсоток, один щасливчиків, на яких це не окислюється. Я вас вітаю. Але не від усього серця, тому що ми теж любимо ці продукти, але на нас вони окислюються. Тому за можливістю обов'язково потестуйте їх, поносіть, але це вау, це дуже красиво. І це комфортно, якщо добре підготувати шкіру. Тому обидва ці тони я вам теж можу радити. Вони класні. Я впевнена, що ось цей у сяючій версії теж неймовірно крутий. Тому що сяючий тон зробити ще легше, ніж матовий. Якщо їм матовий настільки якісним вдалося зробити, сяючий там теж буде хороший. Консилер теж достойний вашої уваги в розрізі стійкості, але з оговорками, на мені, скоріш за все, на підзйомах, які я вам вставляла, не сильно щось було в зоні під очима, і я її навіть не припудрювала, щоб ще більше не обтяжити. Але в мене там особливо нема чого підкреслювати. Звісно, на сухій, на віковій шкірі. Ну і, звичайно, це ось ці тіні. Я дивлюсь на себе зараз, і я бачу дійсно такий, знаєте, вишуканий макіяж. Цей макіяж мене дійсно зробив красивішою. А це основна задача косметики, якщо ми говоримо про косметику як про те, що має приносити нам задоволення, те, що має якусь нам релаксацію давати. Тому що якщо ми говоримо про косметику як про творчість, як про самовираження, звісно, там нам однаково, чи воно нас прикрашає. Але якщо ми розглядаємо косметику саме з точки зору її прямого призначення, прикрасити людину, то ці тіні мене завжди прикрашають. Тому що, повторюсь, я завжди отримую купу компліментів і від вас, і в житті, і навіть зараз прийшов додому чоловік і сказав, що вау, це дуже красиво, і я з ним згодна. Це дійсно прикрашає, і це 5 хвилин і прикрасило. Що ще потрібно для реального життя? І, звісно, ці рум'яна мені дуже сподобались в цілому, якби і бронзер. Бронзер я не бачу сенсу вам радити, бо його вже нема, але рум'яна класні. Правда, дуже добре. І вони дійсно такий, знаєте, красивий лоск створили. І дякую їм за те, що я їх відтягнула, і вони відтягнулись, але в них є можливість нашарування. Тому що, повторюсь, в тих рум'янах не було такої можливості, і це мене дратувало. Тут це дійсно виглядає як красиво відшліфована, доглянута шкіра і нема надмірного блиску, що теж дуже важливо, тому що не буде окреслювати текстуру тим, кому можуть сяючі рум'яна окреслити текстуру, як той самий Hourglass. І пишіть будь-які ваші коментарі, будь-які ваші думки. Я завжди вам намагаюся відповідати. Дякую, що ви досі на цьому моменті, дякую, що ви досі на цьому каналі. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь. У нас з вами попереду стільки всього цікавого. У нас скоро з вами вийде величезний огляд Hourglass. Тому, щоб не пропустити, підписуйтесь. Тому що буває навіть таке, що ви мені пишете, що вам там щось ви не бачили. А YouTube не завжди вам пропонує мої нові ролики. І щоб нічого не пропускати, перевірте колокольчик. І також підписуйтесь на Telegram, тому що там завжди є анонс нових відео. Ще раз дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Побачимось в наступних відео на моєму каналі, як завжди, в четвер та неділю. І па-па!